Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про проведення нарахувань за полив присадибних ділянок у Дніпрі та борги абонентів. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальниця управління водозбут комунального підприємства «Дніпроводоканал» Дніпровської міськради Тетяна Горєва. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Тетяно, у Дніпрі почалось проведення нарахувань за полив присадибних ділянок для мешканців саме приватного сектора. Коли та як ці нарахування відбуватимуться, що необхідно знати або зробити дніпрянам? Так, поливний сезон для мешканців почався вже з 15 квітня, буде діяти він до 15 вересня. Згідно рішення про раціональне ведення водного господарства міста. Це відповідно до правил користування 190-х, затверджених наказом Міністерства з питань житлово-комунального господарства, плата за воду, яка використовується для поливу присадибних ділянок, здійснюється відповідно за показниками приладів обліку. На теперішній час мешканцям, які не встановили прилади обліку, необхідно звернутися до центрів абонентських дільниць, до товариства ЄРЦКП з подачою заяви для того, щоб ми прийняли цей прилад обліку на абонентську дільницю, на абонентській дільниці, і подальше нарахування здійснювали за приладами обліку. Тобто прилад обліку обов'язково має бути, так, якщо здійснюється полив присадибної ділянки. Так. Якщо немає, то треба подати таку заявку. Дякую. А якщо от не встановлюють все ж таки прилади обліку води, лічильники, що тоді? От як це контролюється, які методи впливу існують? Тоді нарахування здійснюється згідно технічної документації, технічного паспорту, згідно поливної площі, яка примножується на тариф та на коефіцієнт вологості ґрунту, на кількість днів. От як оця схема так працює? Це від дощів виходить, що залежить? Так. Так, обрахування. Ми працюємо з Укргідромедцентром. Вони подають нам інформацію щомісячно та щоквартально, дають нам коефіцієнт вологості ґрунту. З цього коефіцієнту виходить, скільки днів ми нараховуємо по поливної площі абонента. Все по технічному паспорту, так, так іде абонента і вираховується з площі. Дякую. От зважаючи на кількість опадів у квітні, яка сума середньої буде для нарахувань? Середня сума буде порядка 500 гривень за одну сотку поливу. Угу. Дякую. А якщо у домоволодінні не проживають люди або виїхали, от що у такому випадку? Нарахування все ж здійснюється чи як це контролюється? Так, інспектори наші обстежують ділянки. Якщо абонент не поливає зовсім, там ділянка занедбана, він до початку поливного сезону має звернутися до водоканалу з написанням відповідної заяви. Інспектор обстежить ділянку, составить відповідний акт, і цей акт буде прийнятий для подальших нарахувань. До початку поливного сезону, тобто до 15 квітня мала б звернутися. Так. А були такі, що зверталися? Чи? Так, були, але більшість абонентів встановлює прилади обліку. Вони виїжджають, повертаються. Прилади обліку – це фактичне його споживання, тому це найвигідніше. Ще так. А от якщо лічильника нема, у техпаспорті є присадибна ділянка, полив не здійснюється, от все у бур'янах, абонентам такі платіжки надходять чи взагалі не зважають на цю територію? Якщо він не звертався до нас з заявою, що він не поливає, що в нього немає актів обстеження, він не допускає нас до обстеження, так, платіжки до нього надходять, поки він не звернеться до нас. Ага, тобто все ж треба звертатися. У разі несплати цих сум накопичується борг, відповідно. От що далі? Далі ми починаємо судову роботу. Якщо судова може бути і судова робота, і паралельно ми можемо відключати цих абонентів від послуги.
Тобто і суд, і відключення. На сьогодні вже є такі відключення? Скільки таких, якщо є, і судових розборів? Судових? За останній місяць ми подали до суду порядка 100 діл. 100 домогосподарств, так, де є боржники, які не сплачують постійно. Відключення у нас тривають з початку року. Ми за 30 днів попереджали абонентів. І десь з лютого ми почали відключати. Це приватний сектор, і вже почали відключати і багатоповерхові будинки. На теперішній час відключено більше 128 абонентів, долг по яким був більш 2 мільйонів. З них 29 абонентів вже сплатили послугу відключення і підключення, це послуга платна, і вже повернули себе послугу, сплативши борг в повному обсязі. Понад 2 мільйони, так, оце сума боргу, яка завинили підприємство, так, саме наші дніпряни. А от це за який проміжок часу? Це за рік, за два чи загальна сума? Ми беремо загальну суму. І понад 2 мільйони – це борг тих, хто був відключений. Це тільки 128 абонентів. Ага. А взагалі загальний борг? Взагалі борг абонентів у нас більше 600 мільйонів. 600 мільйонів. Пані Тетяно, от як ця заборгованість відображається на самому підприємстві до каналу і його роботі? Негативно. Що саме страждає в першу чергу? Страждає у нас на теперішній час більшість нашого тарифу складається покупка коагулянтів і сплата електроенергії та сплата заробітної плати. Тому чим більше буде заборгованість населення, тим більше будуть страждати саме ці моменти. Аварії нам необхідно закупати для відновлення, для планових аварій, для планових якихось замін, для екстрених аварій нам необхідно закупати матеріали. І чим більше буде борг, тим більше ми будемо страждати. Є працівники, які через ці борги беззарплатні зараз? Ні. На сьогоднішній день водоканал сплачує зарплату своїм працівникам. Ми стараємося і нам допомагає міська влада в цьому. Тому на теперішній час ми своїми силами якось питаємось цю ситуацію вирівнювати, так. Але все ж при великій аварії, так, при якихось серйозних поривах, нестача цих елементів, яких мали б закупити, так, на ці кошти, які заборгувало населення, відображатиметься. Так. От причини несплати, от такі суми великі, що повідомляють абоненти, або що ви моніторите під час роз'яснювальної роботи, що ви бачите, які причини того, що вони не платять? Причини дуже різні. Від елементарного «не хочу», «не можу» до причин, що абоненти повиїжджали і просто не надають нам ні документів, ні повідомляють нас про те, що вони виїхали. Якщо у абонента є прилад обліку, ми бачимо його нарахування, і це фактичне нарахування. Якщо у абонента приладу обліку немає, то нарахування здійснюється за кількістю прописаних осіб. Це теж може бути не зовсім коректно, коли частина людей повиїжджало, а інформації до водоканалу вони не предоставляють. Не надходить, і ви так не знаєте, як саме що нараховувати. Пані Тетяно, а яка левова частка від тих абонентів загальних без лічильника от зараз? Чи є такі дані? На теперішній час у нас вже більша частина з лічильниками, але є і в багатоквартирних, і малозабезпечені, і не зовсім
такі соціально незахищені верстви населення. Є люди, які просто не хочуть чи не можуть поставити лічильник. Ну, це десь 30%. А дорого зараз встановити лічильник? От ви сказали, процедура спершу з заявою так до вас звертатися, от далі приходить відповідно майстер, так, він оглядає, який саме лічильник, чи як, от, ні, як це відбувається? Це обов'язок абонента, за його бажанням він йде, покупає собі лічильник, він повинен бути з паспортом, повірений, ну, свіжий, так? Він покупає, встановлює, і до водоканалу він звертається тільки для заявою для прийняття його на абонентський облік. Щоб його запломбували, певно, там, так? Так, виходить наш інспектор, він пломбує його і приймаємо його на абонентський облік. Пані Тетяно, яка взагалі робота ведеться от з боржниками? Що проводите, які ваші дії, щоб повпливати на вирішення цієї ситуації? Починаємо ми з бесід з абонентами. Якщо вже бесіди не допомагають, починаємо вести роботу судову і паралельно відключення. Ну, на жаль, відключення – самий дієвий на теперішній час метод впливу на абонентів. Але ж відключення, а потім підключення, ви сказали, що це платна послуга. Скільки це коштуватиме абонентам? Це залежить від частний чи приватний сектор, чи багатоповерхові. Ну, десь від 1000 до 3500 відключення з підключенням. Ну, в залежності від діаметру воду, це багатоповерхове, там своя є калькуляція. У нас калькуляції є на сайті розміщені, на нашому, абоненти можуть подивитись. Ми також на сайті розміщаємо заплановані відключення. Тобто абоненти вже іноді реагують до того, як ми приїхали до них відключати. Але ж буває так, що не всі так абоненти, якщо ми говоримо про багатоквартирний житловий будинок, не всі абоненти там є боржниками зі сплати боргу. І тоді страждають всі, якщо відключення відбувається в один? Ні. В багатоповерхових будинках на теперішній час ми відключаємо послугу водовідведення. Це системою спеціальною, з кришею опускається апаратурою, перекривається саме каналізація, водовідведення. Тобто абонента водопостачання є, водовідведення нема. Ага. Пані Тетяно, є абоненти-рекордсмени з боргу, хто такі? Є. От, якщо ми говоримо сьогодні за полив, да, ми почали з нього, у нас є абонент, у якого заборгованість за полив з 22-го року вже 124 тисячі. Він не контактує з нами, він не допускає нас. Інспектор бачить, що поливна площа є, там поливаються газончики, поливаються дерева, але от він просто не йде на контакт, не сплачує нічого. Судові справи вже заведені на цього абонента? Чи? Так, звісно. І не одна, певно, але все одно ніяких далі? Ну, поки що все вирішується в процесі вирішування в судовому порядку. Дякую. От боржники є, робота з ними є. От як ви проаналізуєте минулий сезон з поливом? Що було, чого досягли, чи так само слухняно виконували всі ваші вказівки, от якщо підсумувати минулий сезон поливу? В минулому сезоні також ми виставляли поливні площі і проводили дуже активну роботу в цьому плані. У нас дуже багато абонентів зверталися з заявами на встановлення приладів обліку. На теперішній рік їх вже не так багато залишилось, але ну, ще є такі. Да? І в тому році ми багато встановили приладів обліку, прийняли до абонентського обліку, зменшили таким чином нарахування абонентам. Пані Тетяно, якщо борг все ж таки є і він великий, чи є можливість якось частково сплачувати абонентам цей борг або на якихось договірних засадах це здійснювати? Так,
Абонент може звернутися до нас чи також до ТОВ ЄРЦКП з заявою про реструктуризацію боргу. Він подає заяву, подає документи, паспортні дані, подає справку про склад родини, і ми підписуємо з ним договір на реструктуризацію. Реструктуризацію. Так. Тобто частково він може сплачувати поступово. Так, ця сума якась встановлюється залежно від доходу громадянина, чи є якась встановлена саме водоканалом? Ні, це все вирішується питання вже на прийомі, безпосередньо на прийомі абонента. Тобто на зустріч абоненту може йти? Ми просимо сплатити хоча б 30% боргу і подальшому виконувати те, що ми йому розбили частинами помісячно. Зрозуміло, дякую. І наостанок ваші поради, рекомендації абонентам міськводоканалу, що ви зарекомендуєте, щоб не було судових справ, щоб не було відключень води? Оплачувати послуги. Саме велика рекомендація – оплачувати послуги, своєчасно надавати інформацію, якщо ви виїжджаєте, звернутись до водоканалу до моменту від'їзду. Якщо ви не користуєтесь послугою, зверніться до водоканалу для опломбування воду. Встановлюйте лічильники, якщо поливаєте. Лічильники і борги, оплачуйте борги. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про проведення нарахувань за полив присадибних ділянок у Дніпрі та борги абонентів. В гостях нашої студії була начальниця управління водозбутку комунального підприємства «Дніпроводоканал» Дніпровської міськради Тетяна Горєва. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.